Перший вирок у майданівській справі йдеться про вбивство журналіста газети «Вісті» В'ячеслава Веремія. У цій справі єдиний підозрюваний – це Юрій Крисін. Його визнали керівником групи «Тітушок». За свої послуги Крисін, кажуть, отримав 20 тисяч доларів. Не заперечує, що журналіста бив, але не вбивав. За майже 4 роки слідства цю справу перекваліфікували в хуліганство. Весь процес був закритим і тільки на оголошення вироку пустили журналістів. То яке ж покарання присудили, Анна Айзенберг. Ці події у лютому 14-го зафільмував випадковий перехожий. На відео тітушки кийками забивають журналіста газети «Вісті» В'ячеслава Веремія. Він їхав на таксі додому, але біля Михайлівської площі його витягли з автівки. Почали нещадно бити, вистрелили в груди, а потім добивали кийками. Тієї самої ночі В'ячеслав помер у лікарні. Йому було 33 роки. Сьогодні за 3,5 роки слідства один з поміж тих, хто лупцював В'ячеслава биткою, отримав вирок. 4 роки позбавлення волі з випробувальним терміном – 2 роки. Отримав Юрій Крисін – єдиний, хто опинився на лаві підсудних у цій справі. Суд визнає обставинами, які пом'якшують покарання обвинуваченому, його щире каяття та активне сприяння розкриттю злочину. Призначити йому покарання у виді позбавлення волі строком на 4 роки. Звільнити Крисіна Юрія Валерійовича від відбування покарання, якщо він протягом іспитового строку, тривалістю 2 роки, не вчинить нового злочину. Київський суд визнав його винним у тому, що чоловік погодився за грошову винагороду в сумі 20 тисяч доларів зібрати гурт «Тітушек» для протидії активістам Євромайдану. Стаття, за яку отримав, так би мовити, умовний термін – хуліганство. Бо на думку судді Лінника, дії Крисіна до смерті Веремія не призвели. Він, кажуть, просто бив В'ячеслава биткою та завдав тілесних ушкоджень. А помер Веремій від вогнепального пострілу іншої особи, яку зараз розшукують. Зал рішення зустрів вигуками «Ганьба». Ганьба! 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 Крисін свою вину визнав повністю. Бив, але не вбивав. Спілкуватися із журналістами по завершенню процесу відмовився. Прокоментуйте, будь ласка. Ви що слышали? Чого ви шукаєте? Прокуратура просила для підсудного 6 років без усіляких випробувальних термінів. Тепер подаватиме апеляцію. За словами прокурора Людмили Гетьман, суд чомусь взяв до уваги як пом'якшувальну обставину, що Крисін не має судимостей. Але за даними правоохоронних органів, є і не одна. Обвинувачений був засуджений вироком Києво-Святошинського районного суду у 2010 році за статтею 119 «Вбивство з необережності». Крім того, судимий в 2016 році за незаконне зберігання зброї в Солом'янському районному суді міста Києва. Ще слухається справа за обвинуваченням Крисіна. Удова убитого В'ячеслава Веремія Світлана каже, такого м'якого вироку очікувала. І весь судовий процес назвала упередженим. Я думаю, що в нього є якийсь високий покровитель. Анна Айзенберг, Валерій Ратошнюк, програма «Вікна», СТБ.